А ви можете пояснити, є центр запобігання і протидії корупції, а є центр протидії корупції? Ну, взагалі, громадських організацій до 2014 року було десь десяток. Не більше десяток організацій, які працювали в цій сфері, так, які чи то мали якісь кошти від донорів, чи Міністерство юстиції розподіляло ці кошти. Після Майдану, під час Майдану, зародилося досить багато інших підлідерів організацій, і вони об'єдналися. В березні місяці 2014 року була створена така потужна об'єднання громадських організацій, яке називається «Реанімаційний пакет реформ». І там є блок теж антикорупційний. Крім того, є потужні організації, які почали набирати, скажімо, не об'єдналися до РПР, але основна біда в тому, що якщо розложити їх, в тому числі і Центр протидії корупції, це донорські структури. І, вибачте, вони один одного виганяють. Один одного сваряться. Українці. Ми ж не можемо бути як політиці. Тому, що зараз відбувається? Зараз є певна кримінальне провадження, і воно досить серйозне. Воно зв'язано з трьох різних сторін. Оскільки, ну, до прикладу, заходиш на сайт громадської організації, там видно, які кошти вони отримували, куди сплачувалися, які заходи проходили. Ну, от минулого року одна організація сплатила 400 тисяч доларів на захід, вона б не мовчала, чи він не мовчав. По всій країні були великі такі бікборди з грошима і так далі. Пан Євген. І от американці говорять, ми вам даємо кошти, я дуже просто, ми вам даємо кошти, от зробіть от так. Громадська організація спрацювала, показали, написали купу паперів, тепер йде зріз 25 січня соціологічних служб і дивляться, 98% громадян толерантно відносяться до корупції. Тобто не спрацьовує ця зовнішня реклама для громадян України. Та вже ж! Та звичайно, ні. І виходить, що... Тут, коли ми говоримо про корупцію, ми говоримо про довіру. Розумієте? Поки не буде довіри, не буде ніякої протидії корупції. Ну, давайте тоді професійно я вам скажу таку річ. НАПК, оця організація, і подібні їй повинні розпочати працювати з викривачами. Тобто система викривачів, які, ну, вони завжди були, але на професійній основі частину викривачів вчити, а навчати їх і так далі, а частину, скажімо, ті, які не завжди співпрацьовували з правоохоронними органами. І, безумовно, принцип довіри. А на чому базується довіра громадянина України до влади? Коли ми опитуємо людей, які активісти і так далі, вони кажуть, знаєте що, а може нам хтось буде доплачувати за це? От дивіться, от в Австрії, якщо я інформацію сказав проти сусіда чи того, мені, значить, там 15 чи 18 євро на рахунок капнуло. Прекрасна ідея для України, до речі. Я скажу, що наші просто, ну, от ментальність така, що, от чесно скажу, якби я знав дійсний факт корупції і знав би, що мені з цього капне, я би Павліком Морозом виступив. Розрішити доложить? А от дивіться. Ні. А є інше. І коли ми говоримо з громадянськими організаціями, я кажу, дивіться, от бачите статистику. Та ви розумієте, ми ще з ними будемо розпрацювати. Тобто є дуже великий, величезний, не то що популізм, а як вам сказати. Зачем нам ділять? Ми краще розвішуємо ці банери. Ага. Дуже мало організацій, які дотошно, рутинно займаються цими питаннями кожного дня. Ну, Це не настільки вигідно, не настільки ефектно і не настільки вигідно. Я боюсь, що нема часу в нас на повільно працювати. Тому ти хочеш сказати, що у нас нема 8 років? Немає. Женька. В стані війни, знаєш, нема в нас 8 років. Ну, не знаю. З іншого боку, розумієте? У мене для вас других писателів нету. У мене з іншого для боку, тебе пане Євгене, от є війна, реальна війна. Але цей аргумент, він використовується, ну, як знаєте, як в теорії. Як теорії. От давайте візьмемо. Тобто люди говорять про це теоретично. Основна маса людей не говорить про це практично. Ні, ну корупція для мене – це коли, знаєте, чиновник дав взятку і поставили не ті бронежилети, які дійсно рятують, а погані. Ну, і все. І людину вбили. Оце конкретний приклад. От і вся корупція. А що Міністерство оборони зараз? Змінилося щось? Ну, вже міняється, надіюся. Міняється. Але чекайте. І рішення для мене, чи там для пацана, якого вбили, чи там для його побратима, просто застрелити нахрен цього чиновника і все. Один приклад, один розстріл. Покажи, ну, повірте мені, два розстріли, все зміниться. Женя, шашкою. Женя.